Інноваційний формат зустрічей для аграріїв Західної України вперше відбувся на теренах Хмельниччини. Агропікнік об'єднав провідних фермерів, які розуміють, що майбутнє сільського господарства за інноваціями та розумними технологіями. Подія і справді нагадувала дружній відпочинок зі смачними частуваннями та розвагами. Ідейниками виступили ДП «Амазони Україна» у партнерстві з дилером сільгосптехніки ТОВ компанією «Лан». Хмельниччина для нас є одним з найстратегічніших регіонів. І ми дійсно прикладаємо максимальні зусилля для того, щоб аграрії Хмельниччини спробували, відтестували для себе, зрозуміли всі ті переваги, які надають інновації від компанії «Амазони». Техніка «Амазони» – це преміум-рішення для інноваційного фермерства. А компанія «Амазони Україна» є беззаперечним лідером на ринку ЄС у сегменті техніки для розподілення добрив, ґрунтообробітку та захисту рослин. Ця подія є взагалі другою в Україні. Перший пройшов на Харківщині, другий зараз на Хмельниччині. Ми зрозуміли, що люди трохи втомилися від днів полів, коли ти в пилюці, коли ти там під сонцем, тобі некомфортно. І все одно ти ідеально не побачиш техніку, ти все одно захочеш, щоб тобі її привезли, показали. Тому виникла ідея зібрати людей в комфортній атмосфері, відкриті, щоб люди приїхали, відпочили, поспілкувалися, задали питання, отримали відповіді. Агропікнік організували на території нового сервісного центру компанії «Лан». Дуже цікавий формат такого сімейного відпочинкового типу на території у нас сервісного центру. Приймають аграрії західного регіону – це Хмельниччина, Львівщина, Тернопільщина, Рівненщина, Волинь, Івано-Франківщина, є навіть гості з Закарпаття. Учасникам агропікніка у невимушеній атмосфері презентували сучасну агротехніку, говорили про точне землеробство, його переваги і те, як воно змінює сьогодення. Сам формат акцентований на новітню техніку «Амазони». Ми сьогодні презентуємо самохідний оприскувач «Пантера», показуємо його в роботі, в досить цікавому форматі переїзді перешкод. І показуємо технологію розкидання розкидача ZATS. Це розкидач, який може вносити добрива диференційовано і розкидати його, змінюючи ширину. Також в рамках події аграріям продемонстрували справжнє шоу новітніх досягнень у сфері сільгосптехніки. Для гостей агропікніка розіграли знижку у розмірі 5000 євро на купівлю нової агротехніки. А за активну участь вручали подарунки. Фермери із задоволенням оглянули сучасну сільгосптехніку, немало й таких, то вже планує чергову закупівлю. Усі ж аграрії переконані, такі зустрічі надзвичайно необхідні для розвитку вітчизняної галузі. Цікавий захід, черпнули багато для себе. В принципі, для компанії це буде корисно. Зокрема, для нашої компанії буде корисно це впровадити в життя, бо є в тому зміст. У нас є вже продукція одна «Амазонер», на два розкидачі міндобрив. Приїхали подивитися, що вони ще пропонують. Бачимо, техніка оновилася. Нас цікавить. Організатори переконані, інноваційна подія на Хмельниччині перша, але точно не остання.